А далі поговоримо про те, як кандидат у президенти проходив журналістське тестування на крісло гаранта. І, очевидно, Сергій Каплін екзамен не склав. Нардеп від блоку Петра Порошенка не зміг визначити, що 20 хвилин говорить про програму Адольфа Гітлера, а не свою виборчу. Так звані 25 пунктів націонал-соціалістичної партії Каплін коментував, захищаючи кожну позицію. І, ймовірно, кандидат сам би і не зміг помітити різниці, якби журналіст не розкрив карти. Медійник відреагував на інтерв'ю у Фейсбуці та написав, такої перевірки потребують і інші претенденти. Нагадаю, їх у нас цьогоріч аж 44. Можливо, серед них є такі, хто також не читав власну передвиборчу програму. У нас є проблема. В салоні оці пункти програми, які я з вами проговорював, це не з вашої програми. Це 25 пунктів НСДАП Адольфа Лазаревича Гітлера, 1920 рік. Ви знаєте свою програму взагалі? Ну, звичайно, знаю. А як ви спілкувалися зі мною 20 хвилин і навіть не порівняли одне з іншим? Давайте так. 13-й, 14-й, 15-й пункт програми.